31 жовтня, в День пам'яті апостола і євангеліста Луки, митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин відвідав парафію Покрови Пресвятої Богородиці, що в селі Ясинівка Ставищенського району, де настоятелем місцевого храму є протоїрей Микола Поляков. Митрополита Августина на Ясинівській землі зустрічали святково і щиро, живими квітами встелили дорогу до храму, а ще хлібом і сіллю та вітальними словами з вуст юних прихожан. Дорогі ладико, цей день вітаємо, щиро вас, благословення просимо Бога. Бо є наш батько, що навчає нас, як правильно йти до Бога. Хай Мати Божа гомофором огорне все навколо вас. Із ваших уст до нас летять слова блаженні Божі. Звернувся до владики сільський голова Ясинівки Василь Мацула. Щиро вітаємо вас на нашій Ясинівській землі. Дякуємо вам за вашу велику батьківську турботу, щире серце, самовіддану і великодушну працю Господньому винограднику. В свою чергу митрополит Августин привітав сільського голову з довірою односельців, які вкотре обрали його очільником сільської громади. Вже у храмі запрошеного владику пошановано зустрів настоятель Свято-Покровської церкви протоїрей Микола Поляков. Радо зустрічаємо вас для того, щоб ви, війшовши в наш храм, положили благое начало божественної літургії, за якою нехай Господь дарує на благодать Духа Святого, так упримножить ваші архіпастирські зусилля і дарує вам здоров'я, а вашими молитвами нам і всім людям. Нехай Господь дарує мир нашій державі, благополуччя людям і спасіння усім віруючим, Церкви Христові. 10 років тому в Ясинівці розпочав свою службу храм. Беззаперечно, що церква відіграє важливу роль у житті місцевої громади. Це як осередок духовності і віри. Сюди люди поспішають зі своїми душевними каяттями і болем, горем та радістю. Тут знаходять кожен свою допомогу. Тут звертаються з молитвами до Всевишнього. З нагоди 10-річчя парафії митрополит очолив божественну літургію. Йому співслужили секретар єпархії протоїрей Михаїл Кобулей, благочинний Ставищенського округу протоїрей Андрій Пустовгар, духовенство Білоцерківського, Ставищенського та Таращанського благочинь. Рапорт настоятеля церкви митрополит Августин вручив церковні ордени і грамоти благодійникам парафії Віталію Орловському, Олександру Мельнику, Михайлу Коломійцю та активним парафіянам. Пам'ять про свій візит архістратиг подарував дітям церковні книжечки, іконки та нагрудні медальйончики.